Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Плюс 4095. Стільки нових випадків коронавірусу виявили в Україні за минулу добу. Найбільше нових заражень у Донецькій, Рівненській областях та Києві. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. На Дніпропетровщині за останню добу 220 нових випадків COVID-19. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Дніпрі та Кривому Розі. Друга партія вакцини від ковіду виробництва Pfizer-BioNTech вже в Україні. 122 850 доз препарату сьогодні вранці доставили до Києва. Це перший з чотирьох вантажів нової партії. Загалом, повідомляють у МОЗ, до кінця тижня ЮНІСЕФ доправить до України понад 473 тисячі доз вакцини, а також розчинники для ін'єкцій. Основну частину використають для щеплення освітян, решту – для пріоритетних груп населення, які входять до списку першого та другого етапу вакцинації. Тарифи на паркування знову скасували. 18 травня набрало чинності рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду про незаконність постанови Дніпровської міськради, що затверджує тарифи на паркування. Про це заявив голова громорганізації «Платформа громадський контроль» Денис Селін. За його словами, у суді задовольнили вимогу скасувати документ ще у квітні. До сьогодні у міськраді мали можливість подати апеляцію, втім цього не зробили. Тож, доповнюють активісти, тепер дніпряни можуть користуватися стоянкою безкоштовно або ж скасувати в суді попередні оплати та штрафи, якщо зберегли квитанції. Мешканців багатоквартирних будинків автоматично переведуть на індивідуальні договори з постачальниками комунальних послуг. Відповідний документ підписав президент України. До цього споживачі мали зобов'язання лише перед ОСББ або обслуговуючими компаніями. Вони стягували плату із жителів та розраховувалися із підрядниками. Втім, кажуть юристи, через несправну сплату комуналки в компанії накопичувалися борги. За новим законом, який набув чинності 1 травня, усі комунальні послуги, крім електропостачання і газу, надаватимуть на підставі індивідуальних договорів. До них всі споживачі приєднаються автоматично. Тобто тепер за несплату грошей жителі нестимуть відповідальність не перед обслуговуючою компанією, а перед постачальником. А він, у свою чергу, матиме право не обслуговувати споживача. Если ты, допустим, тебя не устраивает этот публичный договор, ты можешь непосредственно выйти на поставщика, заключить с ним соответствующий договор, в котором предусматриваются уже те условия, которые хотят видеть обе стороны. При этом потребителю тоже позволено вносить свои предложения в этот договор. Естественно, что вам организация, поставляющая какую-либо услугу, она будет диктовать, какой договор вам заключать. Вряд ли у вас получится внести какие-то особые там в него поправки. Як правильно тренувати та загартовувати дух? У Кам'янському відбувся перший форум для керівників ДЮСШ. Обговорювали сучасні аспекти тренування в дитячо-юнацьких спортшколах. Деталі в наступному сюжеті. Новітній підхід, кращий досвід у підготовці спортсменів, використання в роботі IT-технологій. Ці та інші питання обговорювали на форумі директори ДЮСШ, їхні заступники та методисти дитячо-юнацьких спортшкіл Кам'янського. Давав рекомендації з підготовки спортсменів і заслужений тренер України з академічного веслування Володимир Морозов. Він виховав чотирьох олімпійських чемпіонів. В дитячих спортивних школах перших 3 роки не повинно бути взагалі спеціалізації. Діти повинні займатися общее, как я говорю, общим развитием, они должны плавать, они должны бегать, заниматься акробатикой. И только после этого определяться, в какой спорт ему идти, что ему нравится. Но самое главное в детстве – это должны быть игровые виды спорта. Обговорювали на форумі медичне супроводження вихованців ДЮСШ. Спеціалісти переконують, медицині у спорті треба приділяти неабияку увагу. Речь спортивної медицини завжди має працювати, співпрацювати з тренером, тому що потрібно определяти и возраст ребенка, когда определен возраст ребенка, врач в период развития его и становления определяет состояние здоровья. Поэтому это очень важно для подготовки к тренировкам и во время тренировок. Крім теорії і практика, для учасників форуму організували руханку.
Приєднатися до Руханки могли всі бажаючі, аби покращити настрій, розім'ятися та набратися сил, каже організаторка Дар'я Кравець. Вона поєднала вправи з пілатесу та для відновлення м'язів. Система підготовки спортсмена – це не тільки тренування, це обов'язкове відновлення. І от якраз сьогодні наша активна розмінка була построєна на упражненнях на відновлення організму спортсмена, да і любого чоловіка, після заняття фізичними упражненнями. Організатор форуму – управління молоді та спорту Кам'янського. Там кажуть, отримані знання допоможуть у вихованні майбутніх чемпіонів. Зараз ми провели такий форум серед директорів, тобто вищого рангу, заместитель директора-методиста. А в скорому будущем, я думаю, що ми візьмемо по окремим видам спорту і тренерів. Тоже со временем, теж думаю, буде цікаво, тим більше є чим поділитися. Міський спортивний форум об'єднав зо два десятки методистів і директорів із 7 дитячо-юнацьких спортивних шкіл Кам'янського. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Найбільша загроза для активної вегетації минула, тож ранніх ягід та овочів буде вдосталь, кажуть експерти. Заморозків як торік синоптики не прогнозують, а поодинокі похмурі і дощові дні не зашкодять рослинам. Навпаки, погода сприяє швидкому дозріванню плодово-овочевих культур. Тому пропозицій на ринках більше і ціни поступово здають позиції. За словами фахівців, ранні картопля, капуста, огірки та помідори, а також ягоди у 2021-му будуть значно доступнішими ніж торік. Ми очікуємо, що ціни на всю плодовочеву групу, яка зараз потрапляє на ринок і збільшиться пропозиція, буде поступово просідати. За ранніми культурами ми очікуємо середні культури, по таким культурам, як капуста, підуть ґрунтові ягідні культури, перші кісточкові фрукти. Що стосується цін, можемо на сьогодні констатувати це за два тижні різке зниження цін на тепличні огірки з позначки 40. Вони вже гуртові спустилися нижче 20 гривень. Це вже поступове зниження цін на помідори. Ровесники незалежності. Таку назву має виставка, яка відкрилася в Музеї українського живопису. В експозиції понад 200 робіт. Їх представили молоді художники із Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда та Кам'янського. Надихнулася їхніми роботами і знімальна група «Відкритого». Не тільки різні жанри, а й фактури, кольори та стилі поєднує експозиція. Кожне полотно писали молоді митці – ровесники незалежності України. Серед них і Наталія Ларіна. Мені здається, що потрібно ризикнути, показати свої роботи. І це найсложніше, звичайно, для молодих художників, які можуть виставлятися не на такому великому кількості площадок, які є в нашому місті. Тому для мене музей, в якому зараз проходить таке прекрасне збиття, це не просто стіни, на яких повішені картини. Это люди, которые рискнули и сделали это прекрасное выставочное пространство. Понад 200 картин на двох поверхах музею. Власні полотна презентували півсотні художників Дніпропетровщини. Та охочих, кажуть у музеї, було набагато більше. У нас вже є така досить чітка відпрацьована схема роботи з молодими митцями. Кожний раз напередодні проведення подібного конкурсу ми оголошуємо набір творів. Всі молоді художники мають надіслати власне творче резюме та обрані твори, які б вони хотіли бачити на експозиції. І в нас потім протягом певного періоду відбувається конкурсний відбір. Митці від 11 до 35 років зуміли поєднати як класичні стилі, так і новітні, і сміливі. Картина із незвичною кольоровою гамою та задумкою привернула увагу дніпрянки Олени. Дуже сподобалась виставка, позитивне загальне враження, дуже приємно, що багато такої талановитої молоді у нас у місті. І в різних напрямках працюють. І за різними техніками. Проєкт «Ровесники незалежності» реалізують на Дніпропетровщині вже втретє. За словами організаторів, його мета – продемонструвати обличчя творчої молоді Дніпропетровщини. Ми маємо можливість сьогодні надати їм творчий майданчик, щоб їх побачила велика кількість мешканців Дніпропетровської області та наших гостей. Виставка працюватиме до 20 червня у Музеї українського живопису. Вхід вільний. Дар'я Пшенична, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Незважаючи на похмуру погоду, бажаю гарного вам настрою. Ну а ще більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі.
Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.